Я был рахманий богатий, у столцах мав чотири хати, але ж мені віща розпади, і вождя в лесі з автоматом. Нічого мені не бракувало, але прийшла да наставала, і ось у лесі я, ребята, своїм командую отрадом. Каби калі кому чого, так ми ніколи нічого ніякого. А калі що якоє, ну і що там якоє.